Вітаю! В ефірі новини АТН. У студії Міла Руденко. Спочатку коротко про головне. Ребята на работе сказали, что поприходили им какие-то сообщения в личный кабинет. Скриншоты они поделали, а я в свой не смогла зайти. Українцям нарахували величезні борги за газ. У Києві назвали повідомлення від газовиків дезінформацією та закликали скаржитися на порушення у відповідні органи. Коли він вступав на службу, також проходив всі перевірки, як і будь-який кандидат на службу патрульну поліцію. Це декілька етапів. Він їх також проходив. На той момент порушень якихось не було виявлено. Екс-патрульний, якого у Харкові підозрюють у перевищенні службових повноважень, отримав російське громадянство. На своїй сторінці Інстаграм він розмістив подяку Путіну та ФСБ. К нам зашел мужчина в маске, прорезанными глазами, и сказал, что захватывает почту. Ну, сначала это, ну, знаете, это как плохое оперение, невозможно было поверить. Триває допит свідків у справі Володимира Безуха, чоловіка, який захопив 13 відділення «Укрпошти» напередодні минулого Нового року. Сьогодні обвинувачений каже, повторив би скоєне ще раз, якби міг. Тепер детальніше. Від декількох сотень до кількох тисяч українцям нарахували величезні борги за газ. Знімки особистих кабінетів на офіційному сайті газової служби зі значними сумами викладають у соціальних мережах також і харків'яни. Як пояснюють появу таких цифр газовики і що кажуть про розрахунки у Києві? Неочікуване нарахування суттєвих боргів за газ, а це від декількох сотень до 4-5 тисяч, українці стали активно обговорювати ще минулого тижня. У соціальних мережах почали з'являтися численні повідомлення про захмарні суми заборгованості, які споживачі знайшли в особистих кабінетах на офіційному сайті газової компанії. Харків'яни обурені, адже не розуміють, звідки взялися такі цифри, бо більшість платили за послугу вчасно. Ще частина містян поки очікують квитанції. В особистому кабінеті на сайті газовиків інформацію про розрахунки не побачили. Ну, ребята на роботі сказали, що поприходили їм якісь сообщення в личний кабінет. Скріншоти вони поділили, а я в свій не змогла зайти. Я вчора телевізор смотрела, щелкала канал і побачила, що за газ вони якісь вирішили старе щось пересчитати за минулі роки. Ну і якийсь експерт сказав, що нічого ви за минулі роки платити не повинні. У Києві назвали повідомлення від газовиків дезінформацією та закликали скаржитися на порушення у відповідні органи. На сайті НАК «Нафтогаз Україна» представники компанії оприлюднили свою позицію, зазначивши, що це створення штучних незручностей для населення та дискредитація реформи українського ринку газу, а також захист незаконної монополії газзбутів. Така ситуація, підкреслили вони, склалася не тільки у Харкові, а й в інших регіонах країни. Наголошуємо, що «Нафтогаз» жодним чином не причетний до рішення газзбутів вимагати зі споживачів додаткові суми та засуджує такі дії. Відповідні витрати вже компенсуються спорідненим структурам газзбутів – облгазам через механізм виробнично-технологічних втрат. До нарахування ведуть до подвійної оплати тих самих обсягів газу, створюють віртуальні борги, які в майбутньому перешкоджатимуть переходу споживачів до інших постачальників газу. У Харківгазі та Харківміськгазі підкреслили, що детальну інформацію про вказані в особистих кабінетах дані про заборгованість публікують на офіційній сторінці до кінця робочого тижня. Поки у телефонній розмові підкреслюють, що це виконання рішення Верховного суду про скасування постанови Кабміну про норми споживання природного газу населенням за відсутності газових лічильників. Раніше, підкреслюють газовики, у платіжках не враховували так звані стандартні умови, а саме те, що при охолодженні обсяг палива знижується, а при підігріві розширюється. Таким чином у підприємства виник багатомільйонний борг перед НАК «Нафтогаз».
Отже, зайві кубометри – різниця між тим, що містяни сплачували, та тим, що мали б заплатити, якщо б 3 роки тому обсяг газу розраховували за іншими умовами. Однак у газовій службі підкреслюють, що ці дані, вказані в особистих кабінетах споживачів, наразі мають лише інформативний характер, тому суми не треба виплачувати. Тим паче, що нацрегулятор заборонив подібні до нарахування усім регіональним компаніям України і у випадку порушень порадив звертатися зі скаргами та вимагати перерахунку. Лариса Говина, Олександр Воробйов, агентство телевидения новості. Екс-патрульний, якого у Харкові підозрюють у перевищенні службових повноважень, отримав російське громадянство. Про це чоловік повідомив на власній сторінці Інстаграм, де розмістив подяку ФСБ та Путіну за допомогу. В обласній прокуратурі кажуть, у розшуку підозрюваний з осені цього року. Кордон перейшов легально через пункт пропуску. Наразі слідчі готуються до оголошення особи у міжнародний розшук. Поряд з жетоном патрульного – російський паспорт. Про те, що екс-правоохоронець отримав громадянство країни-агресора, повідомив сам чоловік. На своїй сторінці в Інстаграм він оприлюднив щиру подяку тим, хто допоміг йому змінити громадянство. Спасибо МВД Російської Федерації, спасибо ФСБ Російської Федерації, спасибо всім службам і спецслужбам, спасибо ВВ Путін, спасибо Росія, спасибо за нову жизнь, за жизнь з чистого листа, за нові можливості з великою і рідною країною. Горжусь тим, що я русський. З лав патрульної поліції Денис Кучеренко звільнився навесні цього року, ледь прослуживши там 9 місяців. Пішов за власним бажанням, саме тоді, коли ним зацікавилась прокуратура. Було розпочато службову перевірку, а згодом і кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень. За даними слідчих, Денис Кучеренко разом ще з 2 патрульними вимагав $1000, аби не вилучати автівку. Господар заплатив частину грошей, але свою машину отримав у розібраному вигляді. Збитки сягнули понад 400 тисяч гривень. Коли він вступав на службу, також проходив всі перевірки, як і будь-який кандидат на службу патрульну поліцію. Це декілька етапів. Він їх також проходив. На той момент порушень якихось не було виявлено. Кордони з Російською Федерацією 23-річний Денис Кучеренко перетнув пішки через офіційний пункт пропуску, кажуть у обласній прокуратурі. Зробив це за кілька днів після оголошення йому підозри у перевищенні службових повноважень. Підозру йому було оголошено ще восени. Тоді ж, оскільки у слідства була чітка інформація про те, що ця особа залишила територію України, пішки перейшла на територію Російської Федерації, одразу ж тоді був поданий він в розшук, спочатку державний, і зараз триває процедура, вона трошки довша і трошки важча. Звернення до міжнародного розшуку, до Інтерполу, триває збір документів. Нині стосовно Дениса Кучеренка кримінальне провадження призупинене. Справу його поплічників вже розглядають у суді. Ганна Чугай, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новості. Минув майже рік після захоплення 13-го відділення «Укрпошти», а Володимир Безух своєї провини не визнає. Більше того, обвинувачуваний каже, повторив скоєне, якби міг. У суді триває допит свідків. К нам зайшов мужчина в маски, прорізаними глазами, і сказав, що захватує почту. Ну, спочатку це, ну, знаєте, така плохої оперіті. Неможливо було повірити. У Київському районному суді триває допит свідків у справі Володимира Безуха, чоловіка, який захопив 13-те відділення «Укрпошти» напередодні минулого Нового року. Ну, носив з собою пістолет, показував, ну, що у нього є. Ніж, да, і на себе носив, як би, взрывчатка, як він розказував з його слов. Він сам, по-моєму, ще дзвонив поліції, що з'їхалася вся поліція міста, перекрили всі дороги. Он закрыл у нас окно, чтобы не было видно, посылку большую поставил, чтобы не было видно на улицу. Загалом у справі є 8 потерпілих, 2 з яких неповнолітні, каже прокурор Максим Мозговий. І додає, з урахуванням сьогоднішнього засідання допитати залишиться ще 3. Звичайно, прокуратура буде просити покарання, яке пов'язане з позбавленням волі, але яке саме, ми вже визначимося після дослідження всіх доказів і ще раз почувши, яка позиція до скоєних злочинів у самого Безуха. Тобто, тому що на даний час він не оспорює обставини, які були, але свою вину не визнає.
Нагадаю, майже рік тому, 30 грудня, Безух забарикадувався у відділенні «Укрпошти» з 9 заручниками. Їх вдалося звільнити, зловмисника заарештувати. Спочатку Безух казав, що це пограбування, але вже потім у залі суду розповів, що хотів попіаритися. Також з'ясувалося, що вибухівка та зброя були муляжем. Свідки, у свою чергу, говорять, Безух був п'яним як чіп. Сьогодні обвинувачуваний каже, повторив би скоєне ще раз, якби міг. Я йшов умисно на поступок. Планировал очень давно. Планировал я захватить другое помещение. Вот. А дело в том, что почему остановился на почте, она как бы изолирована была решетками, прочной дверью. То есть я беспокоился о безопасности своей и, ну, скажем так, присутствующих в этом помещении. То есть там была возможность, я заранее купил навесной замок. То есть можно было дверь закрыть, навесной замок навесил. То есть, ну, в принципе, все я распланировал, ну, до мелочей. Наступне засідання відбудеться 18 грудня. Там будуть допитані останні потерпілі, після чого суд зможе перейти до допиту свідків та дослідження письмових доказів. Світлана Гічиніна, Євген Шинкаренко, агентство «Телевізійні новини». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Даже если он был выпивший, даже если то, ну, невозможно же, чтобы просто человек взял и от того, что мы попросили расплатиться, достал нож и начал кого-то резать, да, я думаю, что от нас что-то утаивается. Чи законно діяв охоронець, який стріляв у супермаркеті? Друзі загиблого Микити Комара розповідають свою версію трагедії. Самое главное, что мы делаем этот проект таким образом, что мы не останавливаем производство. То есть все корпуса, которые в будущем подлежат демонтажу, они будут продолжать работать. На Харківщині закладено перший камінь будівництва нового онкоцентру. Будувати його будуть за кошти обласного бюджету. У нас же есть мэр города, вот он должен подумать об этом. А что у нас в Харькове только в этом году не расчищается? Я думаю, и в прошлом году было, и позапрошлом году было. Мокрі ноги та зіпсоване взуття. Чому на деяких вулицях міста ніколи не розчищають тротуари? Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Минув тиждень з моменту стрільби в одному з супермаркетів Харкова. Один з відвідувачів магазину набрав продуктів, а на касі відмовився платити. Співробітник поліції охорони запропонував вирішити все у службовому приміщенні. Однак молодий чоловік дістав ніж, сталася сутичка і охоронець застосував табельну зброю. Ім'я загиблого юнака – Микита Комар. Його друзі вирішили розповісти свою версію трагедії. Репортаж Наталі Білокудрі. Родіон та Герман товаришували з загиблим зі школи. Були разом на спортивних змаганнях, тренуваннях, святкували дні народження. Герман тримає в руках футболку свого товариша і не може повірити, що того вже немає. Вони дізнались про вбивство в супермаркеті зі слів знайомого. Кажуть, Микита і неадекватність – це несумісні поняття. Він був професійним спортсменом, мав гарну родину, свій бізнес. Наркотики не вживав взагалі, алкогольні напої пив, але себе завжди контролював при цьому. Тому в те, що він сам накинувся з ножем на співробітника охорони, хлопці вважають можливим і не вірять цьому. Не вірять, лично мені. Да, мені теж не вірять. Це якийсь абсурд і пишуть странно, як це случилось. Я лично не вірю, що я знаю його більше 10 років, він абсолютно адекватний і нормальний чоловік, і він не може. То есть, як пишуть в СМІ, да, що він просто достав нож і почав резати сотрудника міліції. Условно за те, що він не мог розплатитися або ще щось, хоча це глупо вообще. Як таке може бути? Хоча у Микити кишеньковий ніж був. Хлопці кажуть, вони знали, що він його носить, але не бачили, щоб він хоч раз його застосовував. За словами Германа, 24-річний хлопець не був агресивним, але завжди мав свою точку зору і, можливо, на касі хотів пояснити, що продукти прострочені чи ще щось. Однак сталася трагедія. Ми спілкувалися з ним на тему ножа, це не було холодним оружием, це був звичайний карманний нож, який
меньше в ладони лезвия. У меня было очень философское к этому отношение. Он рассказывал, ну, я вот за время, пока я его знаю, были разные ситуации, там, ну, как мы все-таки мужчины, мальчики были. И, конечно же, мы дрались, и, конечно же, к нам приставали, мы приставали, разные были ситуации. И за все это время, там, какая бы ни было какое бы ни было преимущество на наше, на их, но неважно, никогда не, ну, он не доставал его, не применял, тем более, и ничего такого не было. А относился он к этому следующим образом. Он говорил, что, ну, лучше пусть он у меня будет, чем его как бы нет. Молоді люди не коментують дії поліції охорони, хочуть, щоб слідчі розібралися та встановили, що ж насправді сталося ввечері 5 грудня в супермаркеті, та чому охоронець стріляв в спину, коли Микита вибіг зі службового приміщення. Це видно на відео, однак повної картини друзі Микити не знають і сподіваються, що розслідування буде чесним. Навіть якщо він був випивший, навіть якщо, то, ну, невозможно ж, щоб просто чоловік взяв і від того, що ми попросили розплатитися, достав нож і почав кого-то різати, да? Я думаю, що від нас щось утаївають. Друзі Микити Комара готуються провести його в останню путь. Тим часом, як повідомила пресофіцер поліції охорони Харківської області Віра Котко, стан здоров'я їхнього співробітника стабільний. Він ще знаходиться в інституті невідкладної хірургії. За словами Котко, його психологічний стан ще не в нормі, тому його слідчі ще не допитували, чи законно діє охоронець, з'ясовує Державне бюро розслідувань. Наталя Білокудрі, Андрій Немовий, агентство телевідіння «Новості». На Харківщині закладено перший камінь будівництва нового онкоцентру. Посадовці провели робочу нараду з проєктувальниками та будівельниками. Загальна площа території онкологічного центру складатиме близько 11 гектарів. Будувати його будуть за кошти обласного бюджету. Загальна площа 48 тисяч квадратних метрів, будівля у 4 поверхи, понад 500 місць для розміщення пацієнтів у лікувально-діагностичному корпусі. Саме таким, кажуть архітектори, буде новий онкологічний комплекс, будівництво якого має розпочатися найближчим часом на вулиці Лісопарковій. Першим збудують лікувально-діагностичний корпус, згодом демонтують старі корпуси та побудують на їх місці відділення променевої терапії. Також заплановано реконструкцію хірургічного корпусу під поліклініку та прибудову харчоблоку, розповідають проєктувальники. Третя черга – упорядкування території онкоцентру. Перший камінь будівництва заклали під час перекладання мереж, для чого виділили кошти на минулій сесії облради. На самом деле 4 этажа, но рельеф, видите, здесь довольно выраженный рельеф. С той стороны мы видим 4 этажа, с обратной 3. И въезд с этой стороны будет в первый этаж, а с той стороны в цокольный этаж. И самое главное, что мы делаем этот проект таким образом, что мы не останавливаем производство. То есть все корпуса, которые в будущем подлежат демонтажу, они будут продолжать работать. Розбили на черги, щоб не зупиняти лікувальні процеси, для того, щоб було зручно здавати в експлуатацію. Тому будемо тримати руку на пульсі і з будівельниками будемо кожного разу проводити наради. І була створена спеціальна відповідна робоча група із представників науки, органів державної влади, а також громадського активу, який займається саме цією справою профільно. Одночасно з будівництвом нового комплексу, обіцяють посадовці, ремонтні роботи проводитимуть також у приміщеннях, де лікують пацієнтів вже зараз. Були дуже серйозні проблеми з кров'ю, і кров'я просто текла на наших пацієнтів. Ми зараз знаходимося в відділенні реанімації, яке сьогодні було відкрито, і сьогодні сюди зайде перший пацієнт. І, опять-таки, в общем-то, ремонт тут став можливим тільки благодаря тому, що виконаний вже капітальний ремонт кров'ю. Тобто річ йде про те, річ йде не тільки про будівництво нового онкологічного центру, річ йде про те, що паралельно зі будівництвом будуть виконуватися ремонтні роботи в существующих корпусах для улучшения условий. Масштабне будівництво нового комплексу має початися у наступному році після проведення усіх необхідних тендерів. Щороку у цьому онкоцентрі проходять лікування або діагностику на наявність важких захворювань десятки тисяч пацієнтів. Це не тільки мешканці Харківської області, а й інших регіонів України. Лариса Говина, агентство телевидения новости. Мокрі ноги та зіпсоване взуття через вибіркове розчищення тротуарів у місті. Харків'яни скаржаться, що під час снігопадів велика кількість внутрішньоквартальних доріг та невеликих вулиць залишаються поза увагою комунальників.
Вулиця Нетечинська – це неподалік від початку проспекта Гагаріна. Вирізняється з-поміж інших, вона не в кращий бік. Ні дорога, ні тротуари тут не чищені. До того ще й величезні ями, які простягаються на всю ширину дороги. Людмила працює поблизу та каже, кожного разу у дощ, сніг, навіть короткочасна подорож тут закінчується мокрим взуттям. Ви бачите самі, що тут відбувається. Це я тут працюю вже другий рік і їжджу таким от способом. Как только замерзает, это лед, это травматизм. Вроде бы как ЖЭК должен этим заниматься. Но я так вижу, тут дворника вообще не имеется совершенно. Сколько бы я тут не проходила, я никогда не вижу их. Есть они тут или нет. Пока дойду до работы, ноги мокрые. Это хорошо, если есть резиновые сапоги, а если нет, уничтожается обувь. Очень плохо. Від самого ранку над містом сипле то мокрий сніг, то рясний дощ. Стовпчик термометра показує плюс. І усі опади накопичуються на дорозі та тротуарах. Та у той час, як у центрі міста завзято порпаються двірники, які розчищають тротуари від мокрої багнюки, окраїни міста, внутрішньоквартальні дороги та невеликі вулиці залишаються поза увагою комунальних служб. У нас же ще є мер города. От він должен подумати об этом. А что у нас в Харькове только в этом году не расчищается? Я думаю, и в прошлом году было, и позапрошлом году было. Так что кто его знает, кто тут виноват? То ли мэр, то ли вот эти вот службы, которые должны чистить. Тут непонятно, потому что у нас нет порядка. Ні один закон не працює, нічого добитися не можна. Втім, за розчищення тротуарів відповідають не лише комунальники. Біля офісних будівель, магазинів та підприємств в Україні про це повинні потурбуватися власники цих приміщень. Аліна Кургович, Олександр Воробйов, агентство телевидения новості. Ви дивились новини АТН. Більше подробиць на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Міла Руденко. До побачення.